Осідає на автомобілях і затемнює сонячне світло. Другий день, як Дніпро накрила пилова буря. Чи відчувають дискомфорт дніпряни? Запитаємо. Дихати тяжко? Так. Та трошки їду. Я що саме вийшов? Ну, як пил во рту якийсь саме. Мені здається, що це якесь хімічне явлення, не знаю. Мені кажеться, нас травлять. Трохи є якийсь пил і запах такий є трохи. Помітили, ну, якийсь такий смурять, ну, трошки є. Чула, я бачу, щось літає, да, в повітрі. Літає, що це літає, як ну, пиль якась. Звідки ж взялася пилова буря? Дізнаємося у фахівців. Ми бачимо наслідки пилової бурі. Наслідки пилової бурі, яка пройшла в низинах Каспію. Внаслідок там пилової бурі піднявся пісок, мілкі частички пилу, верхні шари атмосфери. І по потоках повітря, в нас зараз переважаючий напрямок південно-східний, східний вітер, по потоках повітря відбувся такий трансконтинентальний перенос дрібних часточок пилу і піску. Метеоролог додає, перейматися нема чого, бо пил надто мілкий. Чи погоджуються з цим екологи? Запитуємо. Частина цього пилу є дрібнодисперсним пилом, які є дуже дрібними і через це можуть потрапляти в організм людини, в легені, навіть в кровоносну систему, що є джерелом безпосередньої небезпеки. Погіршення стану, ну, знаки, це специфічні ознаки, перш за все, для людей, в яких є захворювання дихальної системи. У Дніпрі та ще 8 містах регіону перевищені показники концентрації пилу в повітрі. Подекуди – у 2,5 рази. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Фахівці зробили 92 проби, з них 42 не відповідають вимогам. Що ж рекомендують у Міністерстві охорони здоров'я? Зачинити вікна і мінімізувати перебування на вулиці. А ще проводити вологе прибирання вдома та частіше пити. Цих порад варто дотримуватися до п'ятниці. Тоді ж, зазначають фахівці, пилова буря пройде. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».